Звичайні автомобільні шини за умови наявності фантазії можна перетворити у справжні витвори мистецтва. Саме це на своєму прикладі довели жителі провулку Калиновського. Вони з непотребу створили справжні об'єкти стріт-арту, але корисні. Як, наприклад, ось ця локація з імпровізованою шкільною дошкою та рахівницею. При створенні останньої в нагоді ставали зламані дитячі іграшки, окремі елементи пірамідок та кубики різних кольорів та розмірів. При створенні локації нічим не цуралися. У хід йшло все, навіть предмети побуту, що десятиріччями збирали пил на горіщі. Скриня, що є? Ігрушки, все. І машинки, та все, діти, бамбінду, все будеш, і граємо, все є. Схованка така, так? Так. Тут креативно облаштували прибудинкову територію перед кожним двором. Під одним парканом розмістилася справжня українська криниця, біля іншого – гоночний болід, а трохи далі – затишна хатинка для малечі. Костянтин – місцевий мешканець. Каже, аби втілити в життя усі креативні задуми дівчат, чоловікам довелося обстежити трохи не всі міські шиномонтажні майстерні. Їздили на шиномонтажку, брали, там вони ж валяються, а з їх виходить красота. От. І так потихоньку, і так все одно і зробилося. Цю красу жителі провулка Калиновський робили 3 місяці. Дорослі не лише на власному прикладі показали дітям, як звичайний непотріб може перетворитися в елементи присадибного декору, а й хочуть привчати їх до сортування сміття. Я думаю, у вас ПЕТ-бутилки не викидають. Ні. Там теж, що ті, ще ці скати стоять, це ж як екологічні хотіли, ну, для мусора, для, ну, для сортировки. Для пластика, для стекла, да. Пакети ставляємо. У творчих жителів провулку Калиновський ще багато задумів, як і місця для втілень.